Геннадій Олексійович, доброго вечора вам. Добрий вечір. Бентега насувається на Україну. Віктора Федоровича, я так розумію, очікуємо. Бо якщо знову ж таки прочитати заголовки новин, то, судячи з усього, в цій країні в частині обмеження волі йому більше нічого не загрожує, адже Київський апеляційний суд скасував запобіжний захід, який обирав йому Печерський районний суд. І з огляду на це, ряд людей дозволили собі припущення про те, що реванш, зрада. Проясніть ситуацію для нас усіх, сірих і ще більш сіріших. Що насправді відбулося? Відбулось наступне. Ну, перше, дійсно, давай я почну з того, що який інформаційний фон сьогодні існує, він є складним в тому сенсі, що реально багато людей повірило в те, що Янукович виправданий, Янукович не має проблем більше з українським законом, і коментують будь-які публікації правоохоронних органів, в тому сенсі, якщо звітує правоохоронний орган. От нещодавно я був на сторінці Служби безпеки України, вони кажуть, ми затримали корупціонера, і коментатори їм пишуть, ну і що, якщо Янукович повертається, чим ви взагалі займаєтесь? Ну і зрада, зрада, зрада. Насправді мова йде про абсолютно два різних кримінальних провадження. Янукович Віктор Федорович, він є фігурантом, ну відносним, ми не говоримо про формальні підозри, але, мабуть, десятки впроваджень, які стосуються абсолютно різних сфер нашого життя, починаючи від податкової, закінчуючи смертями на Майдані, державною зрадою щодо Криму і листом його відомим з приводу ведення військ Російської Федерації на захист ніби державного ладу України. І це є лише одним з проваджень. Провадження порушено, що цікаво, також 2017 року щодо подій 2014 року в плані заподіяння смерті учасникам протестів відповідно на Майдані Незалежності України. І ну, там, цьому... цілий, я перепрошую, там цілий букет статей, в тому числі терористичні акти, створення ОЗУ і інші речі. Тобто ну, там не соло така і не монокваліфікація. А в частині, яка стосується листа, він засуджений. По-моєму, безумовно, за державну зраду. Був вирок Оболонського районного суду міста Києва. Він вже в цьому році був підтриманий апеляційною інстанцією і відповідно набрав законної сили. І пан Янукович є на сьогодні засудженою особою з покаранням у вигляді позбавлення волі. Тому навряд чи з огляду на це рішення він планує повернутися в Україну. Ми не рекомендуємо, не рекомендували би йому, якщо б ми були його сторони захисту, да. Але ми його з точки зору громадян України, повертайтесь, шановний Віктор Федорович, вас чекає в цій країні, правосуддя. До будівництва якої ви мали безпосереднє відношення, є те, що називається неупереджений суд, вірно, і право на судовий захист. Тому... Безумовно, і він ним користався, до речі, да. Що ми бачили в прямому ефірі, компанія Everlex його захищала. Ну, виявилося, що не успішно, однак це, мабуть, чому не успішно? Буде ними оспорено ще в суді Верховному в порядку касаційного провадження. Тобто, можемо заспокоїти шановну громаду, Янукович продовжує бути засуджений. Вирок не скасовано, це ключове. Він не скасований, це мова йде взагалі про інше. Про інше провадження, так. Да. Багато інших справ, де існує необхідність вчинення певних формальних дій, в тому числі обрання запобіжного заходу. Тут ми маємо відволіктися. Ми звикли до чого? Що якщо є кримінальне провадження, якщо слідство повідомляє комусь про підозру, або думає, що, як в цьому випадку, до речі, можливо, повідомило людині про підозру, то вони йдуть до суду з обранням запобіжного заходу. Треба це чи не треба, вони йдуть. Питання в тому, що сьогодні, завдяки новому кримінальному процесуальному кодексу, не завжди всім можна обрати взяття під варту. І ми нашому суспільству також можемо повідомити і роз'яснити, що запобіжний захід, взяття під варту, домашній арешт або застава – це не є покаранням, це є лише заходом процесуальним. Тобто щось, що відповідно забезпечує цілі кримінального провадження, що дозволяє підозрюваному постійно з'являтися до слідства, до суду і брати участь у слідчих діях. І не вчиняти інших правопорушень, не впливати на хід досудового розслідування, свідків і інші обставини, які з'ясовуються в ході досудового розслідування. Да. Щоб ще раз понизити певний градус зради, ми можемо також доповісти, що навряд чи обрання чи не обрання арешту сьогодні в цій ситуації Януковичу хоч якось би вплинуло на те, щоб він з'являвся до українського правосуддя. Ми розуміємо, де він знаходиться, і скільки на ньому арештів, 2, 3 чи 10,
не має жодного фактичного значення. Воно може мати процесуальне значення, однак по факту нічого не змінилося. Дивися, питання, я чув, що тобі його задавало, мені теж цікаво, в силу того, що ознайомився з апеляційною скаргою компанії, яка представляє інтереси Януковича. І в ній є чимала кількість обставин, які вони висвітлюють. Тут ми повинні з Геннадієм Олексійовичем зробити для вас акцент, що ми знайомилися тільки з апеляційною скаргою. Тому що рішення суду буде лише в кінці тижня, і ніхто з ним сьогодні не знайомий. Тому ті фактичні обставини, які, допустимо, з апеляційної скарги лягли в тіло самого рішення апеляційного суду, ми поки що не знаємо. І говорити про те, що суд встановить факти порушень процедурних, процесуальних, да, чи факти, які стосуються обмеження права на захист, якщо таке було, і суд поважатиме достатньо їх доведеними для того, щоб вони лягали в тіло самого рішення, ми зараз не говоримо з тобою. Але є окремі обставини, на яких я би хотів, щоб ти прояснив ситуацію, які відображені в апеляційній скарзі. І мова не стільки про строки досудового розслідування, скільки, допустимо, про ті речі, які стосуються, на думку захисників Віктора Федоровича, його міжнародного розшуку. Про те, що він перебуває в міжнародному розшуку чи не перебуває. Тому що вони, наскільки я розумію, відправляються, опираються на цю обставину, як на відправну точку, від якої відраховують вже в подальшому інші порушення, які стосуються того, що раз він не був в міжнародному розшуку, то, відповідно, не можна було таким чином повідомляти йому про підозру, його потрібно було залучати в якості уже там, шляхом міжнародно-правової допомоги з використанням відеотехніки, так спрощено, да, до безпосереднього судового засідання і так далі, і так далі, і так далі. Наскільки ці порушення, якщо вони дійсно мають місце і ляжуть в текст відповідного рішення апеляційного суду, їх вже змінити неможливо, тому що темпорально вони знаходяться в минулому. Наскільки вони можуть вплинути в подальшому, допустимо, якщо теоретично ми допускаємо якусь процедуру заочного розгляду цієї справи, наскільки вони можуть вплинути на кінцеве рішення, коли суд скаже, що дійсно ці порушення, які мали місце з процесуальної точки зору, не дозволяють винести йому обвинувальне рішення? Сумнівно, скажімо так. Чому? Тому що мова йде про що? Про те, що дуже багато епізодна справа. Дуже незрозуміла, в принципі, на сьогодні сутність обвинувачення. Можна завтра зареєструвати нове провадження, ніби по новим фактам, і пройти весь шлях наново. І в тому числі досягти рішення слідчого судді щодо можливості заочного проведення досудового розслідування і на сайті так званого, і потім заочного судового процесу. Цьому буде захист повною мірою протидіяти. Тому сьогодні мова йде про певну процесуальну боротьбу навколо питань, що не мають змісту в тому сенсі, що немає можливості і немає доступу до тіла Віктора Федоровича як потенційного підсудного, засудженого і людини, яка має відбути покарання у вигляді позбавлення волі. Тому, ще раз, це процесуальна боротьба, яка до зради і перемоги сьогодні не має жодного відношення. І, відповідно, насправді, ти абсолютно правий, що сьогодні немає рішення суду повного тексту. Його ні в кого немає, причому немає ні в суду, він не є офіційно проголошеним. Але ми знаємо зміст доводів захисту, і ми знаємо другу обставину, що суд повернув на новий розгляд. В апеляційній скарзі ми маємо 7 підстав, на які посилається захист, як підставу визнання незаконності рішення суду першої інстанції. Із цих 7 підстав наслідком повернення на новий розгляд, по суті, могла бути, на мою думку, лише одна. Це обставина щодо порушення права сторони захисту на заявлення клопотань, дослідження речових доказів, документів, показань, на які посилається прокурор. Судячи з тексту апеляційної скарги, знову-таки, адвокати зазначають, що до певної міри ряд клопотань захисту не був судом, в принципі, розглянутий. Думаю, що не помилюсь, якщо я скажу, що суд покладе саме цю обставину в основу свого рішення лише тому, що всі інші обставини, які викладаються захистом, мали б логічним наслідком, якщо б вони були встановлені судом апеляційної інстанції, вони б мали наслідком відповідно скасування рішення і відмову в обранні запобіжного заходу. Тому думаю, що в нас маленька ймовірність помилитися, і ми ще раз доходимо до чого? До того, що власне мова йде про процесуальну боротьбу. І доходимо до другого доводу. Наше суспільство в певній своїй частині, і особливо тих людей, які коментують у ЗМІ і відповідно редагують новини, вони дуже так якби боязно ставляться до будь-яких рішень, навіть процесуальних, на користь таких умовно негативних персонажів.
Але ми не маємо забувати, що наше законодавство не ділить людей на будь-які категорії, незалежно від того, в чому підозрюється людина, ким вона працювала і яка суспільна думка щодо неї сформована. Не ділить. Не ділить. Всі користуються однаковими процесуальними гарантіями. І ми маємо бути свідомими, що навіть якщо відносно певного негативного персонажу, який, можливо, дійсно зіграв погану роль в історії сучасної України, і, можливо, його дії призвели до ряду трагедій, навіть щодо такої людини має використовуватися повною мірою механізм гарантій, який передбачений Конституцією і Кримінальним процесуальним кодексом, тому що завтра суспільна думка може бути повернута проти будь-якої іншої людини і, відповідно, вона буде позбавлена можливості просто банально захищати себе в суді. Тому ефективність діяльності правової системи, вона якраз і проявляє себе в тих епізодах, коли мова йде про засудження чи переслідування людей, відносно яких в суспільстві сформована вже негативна суспільна позиція. Чудово сказано. Просто феноменально. Але наше суспільство схильне завжди шукати винних. І характер новини, конкретно з цієї, яку ми зараз з тобою обговорюємо, він якраз в тому числі є пошуком винних. І тобі питання, які задавались в телеефірах, вони теж схожі аналогічним чином. Хто винен? Прокурор, ДБР, суд. І, на жаль, навіть винесення судом рішення, бо, до речі, рішення про повернення на новий розгляд, це... Ну, от я можу собі дозволити так судити, за великим рахунком, форма рішення суду, яка дозволяє не ламати позицію сторони обвинувачення. Багато в чому. Тому що якщо б він іншу мотивацію виклав в своєму рішенні і дійсно констатував факт порушення, який не передбачав би можливості повернення справи на новий розгляд, то, вірогідно, він би забивав цвях в ту позицію обвинувачення, яке воно, допустимо, займало в випадку, коли настане момент і почнеться судовий розгляд за суддю. Вірно? Вірно. Тож суд, за великим рахунком, теж іде на зустріч. І суспільству, і настрої, і в тому числі стороні обвинувачення. Ну, ми допускаємо з тобою, що саме таке рішення, воно обумовлено саме цим. І, але тим не менше, це абсолютно не знімає з точки зору соціуму відповідальність судді за те, що як ви з цією людиною зняли запобіжний захід. Хоча він, за великим рахунком, під цим запобіжним заходом і не перебуває. І не перебуватиме в силу того, що територію Російської Федерації покидати не збирається. Ну, ми спробували з тобою розігнати. І ще із позитиву Андрія Валерійовича, він полягає, на мою думку, в тому, що навіть громадянське суспільство України, воно все ж таки прогресує. Вже воно представлено не тільки людьми, які возять шибениці додому до суддів, а ще й тими людьми, які намагаються осягнути суть процесу і донести її до тих людей, які не мають профільної освіти. Я з вами згоден абсолютно, Геннадій Олексійович. І людям шибеницю буде дуже некомфортно в цій країні часу. На цьому ми завершимо. Дякую.